Аварію на Чорнобильській АЕС вважають найбільш масштабною техногенною катастрофою людства. Історія Чорнобиля – це не лише екологічна трагедія. Це історії ліквідаторів, які поклали своє здоров'я, аби вберегти світ від наслідків катастрофи. Коли я виходив, караульний мене зупинив, у мене звеніли сапоги. Я ті милив, я ті фізраствором, спеціальним раствором дезактивуючим, намагався відмити. Це було безполезно. Я їх замінив, і настільки я спустя 30 років благодарен. Потому что если бы тогда меня этот король не остановил, не проявил свою принципиальность, ну, я бы не думал, что стоял бы уже сейчас бы перед вами. Наразі у Дніпрі проживають понад 3 тисячі ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. 850 мають інвалідність. Скаржаться на недостатню підтримку від держави. Чорнобильці по закону повинні отримати фінансування на дополнительне питання. Да? Ця сума на сьогоднішній день складає 400 гривень і 200 гривень. Скажіть, будь ласка, разве це не смішно? Трейлер українського фільму «Артефакт Чорнобиля» презентували ввечері 26 квітня на 34-ті роковини аварії. Зйомки відбулися в Україні та в США. Режисер та продюсер стрічки Валерій Коршунов під час зйомок фільму створив мурал на ЧАЕС та діджитал-скульптуру «Чорнобильське сяйво». Фільм унікальний, тому що ми розповідаємо про інформаційну складову Чорнобильської катастрофи та її наслідки через 34 роки. Тобто всім відомо, що було замовчування на первинному етапі. Ми зараз бачимо через 34 роки наслідки до того замовчування. Тобто все пішло з замовчування дати, потім замовчували наслідки. Ця документальна стрічка, вона просто фіксує реальність, фіксує, що там коїться у зоні відчуження. Режисер каже, у стрічці також йтиме мова і про сучасні пожежі в зоні відчуження, що тривають із 4 квітня. Над приборканням полум'я працюють і 135 дніпровських рятівників. Задіяно 38 одиниць техніки з Дніпропетровської області. Основне їхнє завдання – не допустити поширення вогню до підприємства з утилізації ядерних відходів. Пожежники кажуть, боротися з полум'ям стало легше. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.